Вони не оплачують за навчання. Друга важлива річ. Ви можете отримувати стипендію впродовж 4 років навчання. І вчитися щонайменше безкоштовно, і щонайбільше отримувати 4 роки стипендію готівково щомісяць. Для цього потрібно добре вчитися. Що означає добре вчитися, також подивіться тут. Бо добре вчитися на академічну стипендію звичайно. Тобто вищомісячний кишенькових. Це середній бал 85 зі 100 за рік, не за семестр. Добре вчитися на академічну стипендію плюс. Тобто, щоб мати щомісячний готівковий, це 90 балів зі 100. У нас є студенти, які витягують і одне, і друге. Це важливо. Я можу запевнити вас, що якщо ви докладаєте зусиль, вас ніхто, вибачте за смен, не буде валити на екзамен. Але попотієте. Це нормальна річ, якщо хочете досягнути успіху. З мого боку все. Як маєте питання, питайте. Практично на 100% співпадають предмети, які
для багатьох є певною проблемою пристосуватися до зовсім іншого рівня вимог, до зовсім іншої інтенсивності навчання, до зовсім інших очікувань, які до той планки, яку виставляє університет, порівняно з середньою школою. Тому ми вважаємо своїм обов'язком допомогти цим студентам і дати їм можливість інтенсивно протягом першого року вчитися, фактично вчитися вчитися. Тому що цей перший рік, я зараз покажу зміст навчання на першому році, а також на наступних, але ідея полягає в тому, щоб розвинути у студентів, у першокурсників навички критичного читання, навички письма, навички риторики. Дуже інтенсивно запропонувати навчання з іноземною мовою. У нас перша мова англійська. Першокурсники будуть займатися англійською щодня на першому році. Дати певну основу із латини, такої класичної мови. Яка теж багатьом із істориків, філологів, культурологів також знадобиться. А також дозволити ознайомитися не лише з тою спеціальністю, яку абітурієнт вибрав, вступаючи в університет, а й з паралельними. Тобто історик за бажанням може відвідати якісь орієнтаційні дисципліни з філології і навпаки. Після першого року навчання у вас буде ще один шанс подумати, застановитися і вирішити, чи залишитися на програмі з історії, чи таки відчути, побачити в собі культуролога. Чи може культуролог може відчути поплетення до молотанства чи практичної лінгвістики. І в такому випадку не травматично, не здаючи жодних академій різниці, додаткових предметів, ви можете змінити спеціальність після першого року. Повторюю, що програма укладена таким чином, що це не вимагає жодних додаткових зусиль студента, випускника першого курсу. Наші особливості. Це ми вважаємо, що така система, така модель дозволить дати студентам якісну гуманітарну освіту, оскільки вона містить дуже значний і дуже можливості дуже якісно вивчити іноземні класичні мови, а також історії філософські, ознайомитися з філософськими і богословськими дисциплінами. І причому ознайомитися в певний особливий спосіб, який я теж зараз спробую пояснити. По-друге, це індивідуальна траєкторія. Тобто наш підхід є такий, що студент повинен брати на себе відповідальність за вибір власної навчальної траєкторії. Тобто ми від початку ставимо вас в такі умови, що ви змушені вибирати власну стежку навчання. Когось із вас може цікавити більше філософська траєкторія, когось історія мистецтва, когось етика, когось дисципліни на передній історії мовознавства. Кожен з вас знає свою стежку, свою можливість. Глибоке вивчення мов, це наша особливість, ми як викладаємо мову, і ви, напевно, про це знаєте. Інтерактивні методи викладання. Це означає, що ми передбачаємо, що ваші знання відбуваються в формі лекції. Тобто ця модель є швидше застарілою в часи інтернету, в часи такого відбувальної. Особливою актуальною тема, коли викладач – це та особа, яка має доступ до інформації. Вона стоїть, вона повинна цю інформацію передати далі. Зараз інформації стільки, в тому числі академічної, оскільки багато вже і джерел, і академічних видань доступні для вас через інтернет. Але завдання викладача відповідно змінюється. Він повинен вас допомогти дотягнути в цьому полі. Бути штурмом. Так, і тому формат викладання, який ми пропонуємо, він передбачає взаємодію, розмову. Це семінар, який
динамічне, і тут дуже постійно щось відбувається. Приїжджають гості, відбувається якийсь додатковий семінар. І елітні школи, міжнародні спілкування, студенти їздять на екскурсії по Україні, по Європі. І можливість, бажаючи скористатися, це має пропозиція незвичайної групи. Структура повинна. Отже, я почну знизу. Ця спільна траєкторія, про яку я вже говорила, перший рік навчання і деякі окремі дисципліни потім наступних років навчання складає 25% загального навчального плану, 45% фахові дисципліни. Дисципліни, які стосуються істориків, філологів чи то культурологів, власне професійна культура. І 30% це дисципліни загалом. Частина з них це вибір університету. Тобто ви знаєте, що в університеті є філософський факультет, в університеті є бізнес-школа, в університеті є психологія. У нас психології, педагогіки. Якщо ви бажаєте для себе спланувати окремий сертифікат на проєктурі, тобто сертифікат психолога чи менеджера чи позагалом, то вас теж там буде існіє межа про це 39% вибіркового дисципліни. Тут ці особливості дидактики, тобто викладання, про які я вже говорила, мінімум лекцій і максимум інтерактів, це мені викладачає студента. Щодо навантаження, то оскільки ми очікуємо, що наші студенти будуть багато читати, і це, до речі, важлива ремарка. На цій програмі це вчитися важко. Ви повинні розуміти, що ця відповідальність і ці можливості, вони йдуть в парі з дуже значними зусиллями. Тут треба було вчитися. У нас і зараз треба вчитися. Тут, напевно, треба вчитися ще більше. Отже, відповідно, заняття в аудиторії не так багато. 26 годин – це 13 фактів. Це не так багато для навчання в університеті. Крім того, кожен має якогось індивідуального порадника, який дозволяє теж допомагає в навігації в цьому морі знань. І індивідуальна траєкторія, про яку я вже згадувала. Нарешті, я хочу вам показати, як це буде виглядати навчання протягом 8 семестрів на бакалаврат. І для того, щоб легше було зрозуміти наступні слайди, які вам покажуть приблизний навчальний план, прошу звернути увагу на ці пояснення, на термінологію. ДВВ – це дисципліни вільного вибору. Вони передбачають кілька траєкторій. Бачите, зараз побачите, що дисципліни вільного вибору, вони їх можна певним чином тематично групувати на гуманітарно-мистецькі, на дисципліни про людину і суспільство, на дисципліни філософські і не обов'язково так звані фахові. Також, звичайно, зберуться у нас практики, і ці практики є цікавими, в тому числі і такими навчальними поїздками. Якщо ви знаєте когось із наших студентів, то поцікавитися в них, вони їздили і на Закарпаття, і на Чернігівщину, і до Мюнхена, і до Любляна, до Росії. Тобто це такі навчальні екскурсії під керівництвом викладачів, які поєднують і пізнання світу, і певно академічного продукту. Отже, перший семестр, який буде актуальним для всіх, незалежно від обраної спеціальності, включає такий загальний погляд у історико-культурну дисципліну, яка називається світові цивілізації, включає вступ до антропології, багато англійської мови і латини, заняття з риторики та академічного письма, і конверсаторії, тобто обговорення текстів Святого Письма. Далі ви бачите дисципліни, визначені
навіть спрямовує родини. Курс сучасної літератури, який теж не буде історії читання і говорення. Знову святе письмо від конверсаторії та дисципліна вільного вибору студента, орієнтаційна. Це означає, що ця дисципліна буде стосуватися відповідної історії, культурології чи філософії, і вона буде збудована так, щоб дати найповніше уявлення про практичну діяльність особи, яка буде надалі навчатися на цих спеціальностях. І розклад ми передбачаємо власне таким чином, щоб студенти могли відвідати не лише свою орієнтаційну дисципліну, але й орієнтаційні дисципліни на паралельну спеціальності. Наукова школа – це обов'язкова складова нашого навчального плану. Дуже давно, і ви знаєте, що вона відбувається поза Львовом, як правило, і передбачає навчання із носіями мови. Наступні семестри, якщо не буду настільки детально пояснювати, просто покажу вам коротко, передбачають дисципліни і спільні для всіх трьох історій, такі як логіка і критичне мислення, і фахові дисципліни, які я зараз не буду називати, але мої колеги зараз пояснять, що які фахові дисципліни передбачаються в навчальних планах історії культури.